Перед іграми другого етапу чемпіонату БК «Сумдеу» мав значні кадрові проблеми. Відразу декілька гравців основного складу через хворобу не змогли взяти участь у цих поєдинках. Тому сумчани розпочинали перший матч всього з двома запасними. Але попри втрати, господарям вдалося нав'язати боротьбу супернику. Перша чверть пройшла в рівній боротьбі і закінчилась 15-15. У другій гості перехопили ініціативу та вийшли вперед. На велику перерву команди пішли з рахунком 29-42 на користь баскетболістів з Рівного. Для нас було неожиданностью, команда суперників стала зоною, ми как-то немножко пытались сначала подстроиться, поэтому было какой-то сумбур у нас в нападении. Ну и также не ожидали, что хороший процент попадания будет с нескольких игроков в сум. Хорошая игра, вот. Ну, нашли свой ритм, где-то постарались оторваться. Третю чверть суми почали більш зібрано. Їм вдалося скоротити відставання до 5 балів – 61-66. Але вже в заключному періоді господарям не вистачило сил. Рівненці збільшили перевагу і перемогли з рахунком 74-97. Ми настраювалися на цю гру, це хороший опит для нас. Ми грали проти дуже сильної команди. Но так получилось, что у нас за пару дней до этого пару человек заболели с основного состава, и мы играли в упрощенном составе. Но все равно вышли биться, что-то получилось, что-то нет. Первую половину еще держались, во второй уже не хватило сил, начались ошибки. Тренер пытался исправить ситуацию, но что-то не получилось. С самого начала не сдаваться ни в коем случае не было намерения, мы хотели выиграть сегодня. У нас даже, можно сказать, так в третьей четверти был такой шанс, мы же догнали, и мы первую хорошую четверть сыграли. Но я вижу, что ребята вы отдались на максимум. Да, можно было, может, еще в максимуме сыграть, там, забей там Сидоренко, забей еще кто-то, свои открытые броски. Но это баскетбол, и весь всю игру играть пятером очень тяжело. Да, нам все не помогало, там, Фіктів, Токарєв, но это неравноценная замена на данный момент пока. Перед другим поєдинком туру Суми втратили ще одного гравця. Дива не сталося. Господарям не вдалося нав'язати боротьбу у другому матчі, який закінчився перемогою рівненців з рахунком 77-96. Я благодарен всім ребятам, благодарен дуже зрителям, які прийшли сьогодні і підтримували нас. Спасибо большое, так, що такої тяжелої ситуації і з болезнями, зі всіми остальними проблемами. Люди приходять і знаходять время віддохнути, розслабитися, підтримати команду. Большое спасибо им, Ольца Скачу. Мы все вместе, тогда непосредственно у нас будем еще более непобедимые. И приходите, поддержите, мы будем за это очень-очень благодарны. Після цієї поразки БК «Сумдеу» з трьома перемогами займає 7-е місце з 8 команд у турнірній таблиці. Олег Філімонов, Андрій Чешенко, АТВ.